Історія Самбірської чудотворної ікони Пресвятої Богородиці. На основі народного перевозу Самбірську ікону Пречистої Діви Марії намалював на дошці з кипарисового дерева святий Євангелист Лука. Цей образ мали принести зі сходу два грецькі купці. Подорожі через Самбір вони заночували в хаті паламаря біля Самбірської церкви. Образ поклали до скрині під вікном. Один із купців поклався спати на землю, а коли відчинили скриню, образ яснів, мов зоря. Грецькі купці з боязні залишили цей образ паламареві, а самі поїхали далі. Від того часу цей образ був уже у паламаря. Так говорить народний переказ, легенда, яку переказували старі самбірчани. Переказ цей оповідав отець Юліану Рабію, його батько, отець Франц Рабій, що був парохом у Самборі. Але погляньмо на історичні вістки, факти. У домі Олени Добрянської була старовинна ікона Пречистої Діви Марії з дитятком Ісусом на руках. Цю ікону намалював на полотні якийсь незнайомий подорожній купець та залишив її у Івана Стамовича, колишнього грецького купця, самбірського міщанина, швагра отця Добрянської, Олени Добрянської, який тоді жив у Самборі. У 1705 році шаліла в місті в Самбірщині пошесть холери, яку народ прозвав «Морова зараза», і яка скосила дві третини населення в місті. Як записали отці Бернардини в Самборі своїх монастирських хроніках, у роках 1705 по 1706 і 1710 в місті в доколишніх селах шаліла страшна пошесть холера, звана «Морева повітря». Вона забрала тисячі жертви нещасного самбірського населення. Від пошесті вимирали самбірчани, трупи валялися по вулицях, мерців хорнили в городах і придорожніх ровах, бо цвинтарі були вже переповнені. А як прийшла вістка до міста, що та страшна пошесть знову несеться зі сходу, переляканий народ у розпуці збігався до церков з благанням про порятунок і поміч. Від цієї пошесті помер Стамович і вся його родина. Залишилася при житті лише Олена Добрянська, як написано у церковній хроніці, єдина їхня родичка, яка успадкувала тоді все його майно разом зі згаданою іконою Матері Божої. Цей образ, мальований початково на полотні, має вгорі напис церковними буквами «Матер Тео», а внизу намальовано основних фундаторів нового мурованого храму. З лівого боку зображено Іллю Комарницького з його гербом, котрий тримає в руках стрічку з написом «Осипітия мати», а справа його дружина Олену Комарницьку, котра молиться перед розп'яттям Ісуса Христа. Цей малюнок є додатком до оригіналу ікони і правдоподібно був виконаний після смерті цих великих фундаторів, оскільки за життя вони не дозволили би собі таку річ. Образ Самбірської Богородиці в оригінальному його вигляді без срібно-золотої шати, намальований олійними фарбами на кипарисовій дошці товщиною до 1.5 см. Зачислюють його до нас найстарших українських ікон, що сягають 12-13 століття. Про Самбірську ікону читаємо у статті Святослава Гординського в Гасловій енциклопедії краєзнавства, том 2. Автор статті подає спосіб, як старовинні малярі
За традиційними припасами приготовляли матеріал, тобто дошки, на свої образи, що були з кипарисового, дубового або липового дерева. Таку дошку малярі заліплювали тонким полотном і накривали його кількома верствами левкасу, алябастру з клеєм. Обшліфували його і так з препарованих дошках митці виконували свої малюнки, вживаючи олійні фарби, що їх вони самі приготовляли, а в кінці малюнок покривали покостом, оливою. Подання про привезення цього образу з Греції є тим більше вірогідне, бо, як відомо, малярі грецької школи малювали образи Пречистої Діви Марії з темними лицями, з дитятком по лівій боці, як це бачимо на всіх образах східного походження. 15 вересня 1727 році Самбірська ікона Пречистої Діви Марії прославилася чудом і вперше заплакала. Того дня парохіяльний священик Самбірського храму отець Андрій служив службу Божу при бічнім престолі Благовіщення Пречистої Діви Марії за покійну родину самбірського міщанина Шуркевича. По службі Божій отець Андрій запросили в дім Олени Добрянської вдови писаря, котра мешкала в хаті біля церкви. У тім домі мешкали учні, які ходили до школи отці єзуїтів, а в кімнаті, де мешкали студенти, висів на стіні вище згаданий образ Богородиці. Один учень, Петро Монастирський, який в тім домі мешкав, спостеряв знаки, а саме криваві сльози в очах і на голові Матері Божої, котрі кілька разів то відновлялися, то зникали. Коли отець Андрій почув слова від учнів, оглянув власними очима плачучий образ. Сидячи напроти ікони Богородиці, він побачив, що ікона плаче кривавими сльозами. Священник Андрій для більшої вірогідності перевірив це чудо присутності Олени Добрянської, Костянтина Сакетаровича, присяглого міського самбірського писаря, зятя Олени Добрянської, і Войтіха Халмінського, сусіда і самбірського міщанина. На прохання отця Андрія Олена Добрянська подарувала цей образ Пречистої Діви Марії Самбірській церкві, та ікона залишилася дотепер.